Традиційно після проведення великих заходів, особливо якщо вони повторюються щорічно, оргкомітет проводить підбиття підсумків. Відзначають не тільки успішність спрямування, а й те, що пройшло невдало, для того, щоб в наступному році уникнути повторення. На цьому тижні оргкомітет фестивалю Зося підвів підсумки нинішнього фестивалю. Зося була насиченою, Зося була яскравою, але разом з тим є те, над чим треба попрацювати. Переконаний, що якщо б нам другий раз дали шанс провести малу культурну столицю, ми б зробили все по-іншому. Другого шансу не буде. Далі тепер розраховуємо виключно на себе. Можливо, ми спробуємо включити Зосю 2022 в перелік заходів обласного рівня і попрацювати там, тому що додатковий ресурс нам точно не завадить. Ми в цьому переконались в рамках малої культурної столиці. Але деякі речі я б хотів, щоб ми з вами проговорили і кожен висловив свою думку, що вважає за необхідне змінити на майбутнє. Ми завжди так робимо, автозосю, коли підводимо підсумки і визначаємось, а що ж було не так і що краще не робити, а чого нам не вистачило. Нікого не лаю, але розумію, що демократичну частину, от молодіжну демократію нам точно треба змінювати. Взагалі суспільство сучасне, воно трошки інше. Я думаю, що ми трошки втратили сприйняття саме такого суспільства. Залишилось десь на рівні суспільства того, яке було більш згуртованим. А сьогодні втрачається згуртованість суспільства по всьому світу. Не лише в Україні, чи ми можемо просто вутич констатувати певні факти. Ми це бачимо по нашим взаємовідносинам. І ми повинні відповідати часу. Тому змістовну частину ми вже сьогодні повинні думати, як будемо змінювати в наступному році. Творчу частину фестивалю підсумувала Лариса Маслей. Питань по творчій програмі навіть і немає. Чудові колективи, всі все розуміють. Приємно спілкуватися з усіма було. Директорка фестивалю Ніна Єрьоміна зупинилась на тому, що ДДМ вже аналізують невдалі моменти і продумують, які нововведення внести в наступний фестиваль. Все, що відбулося на Зосі, змістовну частину і молодіжна демократія в тому числі, але 11 команд, і, звичайно, я чесно пішла на, скажімо так, послухала команди, які хотіли послухати один одну. І, можливо, це було занадто багато часу, але тоді не було проблем в тому, що ми їх нормально, правильно почули. От. Але формат, звичайно, міняємо і не тільки в демократії, а і у всій конкурсній програмі. Це повинно бути мобільно, це повинно бути все дуже швидко змінюватись, як це люблять зараз, як це любить молодь. Молодіжну демократію говоримо про те, що ми будемо проводити уже разом із обласною радою дітей Київщини. І є такий формат, як взагалі для них зробити наметове містечко, а в нас все для цього є, і там провести дуже класний формат. За відділу культури Ніна Баришевська зазначила, що серйозну увагу оргкомітет приділив дотриманню карантинних норм. Усі заклади, в яких відбувалися події, крім того, що люди всі пройшли вакцинацію, майже 80% у тих закладах, де проходили події, і були закуплені всі в необхідній кількості, всі засоби і дезінфікуючі, і маски, і все-все-все. Ще хочу сказати, що крім цього, ми ще в письмовому вигляд отримали, як від нас вимагали наші колеги, підтвердження від всіх партнерів, з якими ми спілкувалися по поселенню, по харчуванню. Вони нам дали письмове підтвердження того, що вони все теж буде саме в такому теж ритмі, і всі дезактивуючі, і норми, скільки там треба для того, щоб всі, хто людей зайшло, і в готелях як поселяти. Тобто все це було підтверджено письмово від усіх наших партнерів. КПД все одно високе, і тоді, і зараз. Ми хоч на волонтерських засадах працюємо, хоч ні, команда працює завжди однаково. 24 години на добу відпрацьовується так, що навіть коли немає
цих сил, ці сили відкриваються. Я дуже вдячна всім нашим організаторам і палацу, і кіноконцертному, всім закладам культури, які відпрацювали. Дуже приємно, що наші творчі колективи, школи мистецтв, палацу дітей та молоді, взагалі творчі колективи міста, ні один концерт свій виступ не скасували, навіть коли було холодно, і наші партнери, колеги, які приїхали, дорослі, вони сказали, ні, ми не будемо виступати на сцені, бо холодно. Наші діти виступали на сцені, їм не було холодно, і батьки були поряд, і колеги, партнери, і вчителі були поряд, і ці концерти всі відбулися. Хоча та частинка, яка не відбулася, вона додатковим заходом була перенесена, хоч воно було поза планом в кіноконцертний комплекс, і відбувся цей концерт, цей проєкт, про який говорила Ніна Анатоліївна. Безумовно, всі відзначили, що серйозну перешкоду для проведення фестивалю створила погода. І хоча передбачити примхи погоди на рік вперед нереально, вирішено перенести наступний фестиваль на початок осені. Він пройде з 9 по 12 вересня. Міський голова Юрій Фомічев запропонував більше активізувати словутичських школярів. На жаль, частина фестивалю проходить повз них. І, можливо, одним з цих напрямків ЗОСІ номер 29 повинен стати девіз ЗОСІ для словутчан. Цього року цю функцію на 100% виконали вечірні концерти на площі. Наприкінці наради провели експрес-аналіз готовності міста до наступного фестивалю Golden Fest. Він пройде у Словутичі з 15 по 17 жовтня, вже наступної неділі. І вже зареєструвались 26 команд і планують взяти участь у фестивалі понад 300 учасників.